Слава Господу, церква! Я буду говорити українською мовою, то мені легше буде прочитати, що я хотіла написати і сказати. Добре, вибачаюсь. В книзі приповісті говориться про маму. І я хочу вас усіх привітати з Днем Мами також. Мати, одягнена в силу і гідність, сміється, не боячись майбутнього. Коли вона говорить, її слова мудрі, вона дає вказівки з добротою. Мама. Це таке незвичайне слово, що складається тільки з чотирьох букв. Але зміст має дуже велике значення для всіх із нас. Воно переслідує з самого народження і до самої смерті. Мама – найпрекрасніше слово на вустах людства. Слово «мама» прекрасно звучить на різних мовах. Саме в ньому присутня величезна кількість любові і турботи, подароване для нас всім серцем. Мама подарувала тобі і мені життя, навчила ходити, розмовляти. Мама – це перший друг, найкращий друг, твій друг назавжди. Мамині руки зроблені з ніжності, і в них міцно сплять діти. Мама розуміє те, чого не говорить дитина. Мама терпить погане і повторне від своїх дітей і завжди обіймає і цілує. Для світу ти мама, а для своєї родини ти є світ. Мама завжди буде тримати нас поруч і любити. Витираючи наші сльози, мама, ти є скалею та опорою в хороші та погані часи нашого життя. Мама – це піклувальник і дарувальник безумовної любові, домробітниця, кухар, пекар, водій таксі, психолог, лікар, вчитель і дисциплінар. Мама – це та, яка може зайняти місце всіх інших, але місце якої не може зайняти ніхто інший. Будь ласка, кожна мамочка, встаньте на ноги, що ми всі вас побачили. Ми хочемо вас побачити, які ви гарні, красиві, ніжні, люблячі, богобоязливі. Не бачу я мам, щоб стояли. Будь ласка, встаньте. Навіть і ті, хто жде, будь ласка, всі-всі встаньте на ноги. Ви у нас такі прекрасні. Ви у нас такі благословені. Ми раді, що ви у нас є. І я хочу закінчити словами із книги «Числа», що кажуть: «Нехай Господь благословить тебе і охороняє тебе, мама». Нехай Господь світить тобі лицем своїм і виявить тобі свою доброту. Нехай Господь посміхнеться на тебе і дасть тобі мир. Вітаю вас, мами! Як тебе звати? Діана. Габріела. Іван. Софія. Софія. Арінка. Джесика. Фрія. Вале. Мене звати Мілана. Емелі. Шахматві. Лука. Евеліна. Алекс. Аня. Емелі. Андрія. Діана. Матвій. Дейго. Ардон. Катя. Джейкоб. Ярослав. Марк. Софія. Саша. Ліона. Вільям. Вікторія. Тіма. Діма. Емелі. Глен. Едвард. Аріна. Марк. Ендрю. Софія. Ерік. Нітун. Мар'ян. Саша. Іладжа. Емелі. Амелія. Мілана. Туна. Крейс. Джоні. Як звати твою маму? Аня. Аня. Лєра. Діма. Міра. Ула. Уляна. Надя. Наталя. Віра. Єва. Валя. Аріна. Альбіна. Ніна. Марія. Валя. Наталія. Аріна. Людмила. Ніна. Лана. Леся. Валя. Світлана. Лили. Аріна. Оксана. Оксана. Віка. Раїса.
Майра. Светлана. Оксана. Юлія. Света. Лена. Аня. Шахолунтина. Наталя. Вера. Ваня. Марійка. Оля. Марина. Петрик. Люда. I love you. Люба. Ролес. Юля. Олюля. Що ти найбільше про неї любиш? Що вона мене кормить. Вона мене любить. Вона мене любить. Що вона мене любить? He loves me. I love her. She loves me. Що вона хороша. She's really nice and she's really funny. She's kind and nice. She's really nice and funny. How nice she is. She's very nice and she helps me when I'm stuck on something. She's nice. Що вона добра? Вона робить мені їжу і допомагає. Смішно готує. Вона одягає. Everything. Ходити з нею на так, це вони. Бо вона мене веде в школу. Та сі кукс. І є буча. Cooking, everything. She's funny. Вона добра. She's pretty. That she sometimes cleans up after me. Що вона робить добре їжу. She made me food for breakfast. And she makes food. І що вона добре готовить їжу. The food. She makes food for us. That she keeps me and lets me have good grades. Знає їздити кудись. Staying at home with her. That she takes care of me and that she plays with me. I like to play with her. Go to summer with her. That she always gives me hugs. That she really, like, cleans up after me and stuff. Що? Вона нам заботиться, що вона? Що вона така добра? And she cleans with us for a little bit. She's pretty. Вона мене чітє прибирає. Що вона читає мені Біблію на ніч. Вона тобі купляє цукерочки? Дається по чипси. Що тобі найбільше подобається, що вона? Вермішель, катушка, такі яєчка з помідорами. Суп. Гринці. Суп. Грибний суп. Суп. Борщ. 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 Яйку. Some kind of food and eggs and for breakfast. Eggs. Вареники. Ну що є у той? Крім солодкого. Macaroni cheese. Спагетті. She makes really good salmon. Пельмені. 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 I'ma just say fish. Пюре. Crepes. I like all the food that she makes, but probably her bread. Fries. Beef. Pizza. She makes блинчики. Лазанья. Turkey. French fries. Orange chicken. Ну, вона дуже піцу добре готує. Potatoes. Пельмені. Steak. Яй, пельмені, давай мені лапи. Strawberries. Пельмені. Bacon. Макарончики і сала. Пиріг. I like coffee. Брауншуга. Or pizza.